Вони командиров, ви, блядь, тільки у вас в голові тільки гроші. Полонений Льоня з Хакасії бідкається, на СВО грошей не заробив, ще й став штрафником. Нарушення воїнської дисципліни, да. Командир роти не понравився, самполіту не понравився, що такі висказування у мене. Бухали? Да, бувало, бухав. Льоня з кликухою Хакас на війні з 22-го року. Весь час ніби був в тилу у взводі матеріального забезпечення. Після скандалів з російськими командирами Льоньку кинули на нуль. Я знав, що є м'ясо. Я йшов в одну дорогу, один кінець. Я знав, що що. Я їм одразу сказав, я йду один кінець. Ви знаєте об цьому, а ви мовчите. В полон потрапив підроботиним. Льоня – єдиний, хто вижив з шайки окупантів. Каже, й досі в шоці від ставлення українських військових. Чаєм поїли, бутерброд дали, сигарет дали. Я був удивлений. У Льоні – совок головного мозку. Особина воліє руського братерства. Вони слов'яни, а я – тюркоязичний говорящий. Із цього вважаю себе окупантом. Ну так а які ж вони браті? Ну, я по-совєтськи. Ще один рейфійський окупант, нині полонений, скреповий защитник Андрій. Ну, посмотрите на мене, який я ВДВ. Штурмовик. Я говорю, ну, який штурмовик? 47-річний Андрій з Кемеровської області. На війні з грудня 23-го. Пішов на контракт, хоч має великі проблеми зі здоров'ям. Во-первых, ноги у мене больні, тут ще і опять нога. Обіцяли працюватиме телефоністом, а зробили навідником гранатомета. Війна в Україні – не курорт. Пізно збагнув росіянець. 23-го приїжджає командир, говорить, їдете на передок. Ми говоримо, який передок? Ми думали, що приїхали на відпочинок. В роботина група Андрія зайшли вночі. Там окупант отримав поранення, решту задвохсотили Сили оборони України. Я говорю, я ранений, мені треба йти обратно. Уже 4-го обессилений і ще раз оглушений, я вже вийшов, я не знаю, куди йти. Просто пішов по дорозі. Якби не підібрали українські військові, залишився б Добровим у запорізьких полях. Тепер підбитий Андрій у полоні. Слідчим СБУ каже, лише зараз починає все розуміти. Я навіть не знаю, з ким уже себе вважаю під лицем.